Дорогие братья и сестры, у эту першую неделю Великого посту литургия запрашает нас поразважать про спокуси, про борьбу со злым духом, бо Великий пост является привилегированным часом для духовной борьбы часом, как развиваться на шляхах Пана, как еще больше решаются научиться принимать Божию волю. У Евангелии бачим три види спокусов, якими дьявол спокушає Ісуса. Розпочинає вельми делікатно. Коли ти син Божий, скажи, щоб ці кам'яні стали хлібом. Так, Ісус син Божий. Подчас кресту, який попередничав пробиваною у пустині, сам Бог це об'явив. Але улада здійснення чуди, якою має Ісус, будучи Божим Сином, дана йому целя служення Богу і братам, а не целя того, щоб заспокоїти своє жадання. Тое самое відбувається з кожним з нас. Ми маємо шматликі дари, здольності, які можуть нам принести великі вигоди. Однак, коли ми будемо їх використовувати виключно целя власної користі, то будемо усрастать у эгоизме, а это не отповедает Божьим планам. Тоді наше життя стане безлюдним, бо ми не вибрали правильного керівника. Дьявол вельми хитрий. Ісус, відкриваючи першу спокусу, читав Божє Слово. Зараз і дьявол, пропонуючи другою спокусу, так само житує Писання. Він пропонує здійснити учинок, який, як здається, з'являється проявленням повного довіру до Бога. Коли ти син Божий, кинься униз, бо написано, ангелам своим загадає на кон собі, і на руках понесуть собі, щоб ти часом не спотикнувся об камінь. Тим самим радить мати наставлення повного довіру до Бога, опираючися на уривок со Святого Писання. Можем запитаться, у чим тут спокуса? Ісус відкриває її одразу і супротивляється їй знову ж при допомозі слова. Написано так само, не будемо випробовувати Пана Бога твого. Насамреч, робити, як пропонує дьявол, було випробуванням Бога, це змучати його учинити чуд. Це означало примусити Бога служити нам, замість того, щоб нам служити йому. Бачимо, як Ісус розкриває цю замаскировану спокусу, яка знову часто відповідає нашим амбіційним жаданням. У кінці дьявол пропонує Ісусу спокусу, яка має дочинення до самої місії Христа на землі. Ісус прийшов у цей світ, щоб бути королем.
прийшов як Месія. Про якого каже Писання, що увесь світ повинен бути поданий йому. Його призначенням з'являється бути королем світу. Дьявол пропонує йому легкий шлях, щоб досягнути цієї мети. Показує йому все володарство світу і славу їх, кажучи, «Усьо це дам тобі, коли упадеш і поклонишся мені». Эту спокусу Ісус відкидає з ще більшою моцею і рішучістю «Одійди, сатана», бо написано «Пану Богу твоєму будем поклонятися і йому одному будем служити». Він викриває і эту спокусу дьявола, який пропонує древні сродки для досягнення доброї у себе мети, тим самим пропонуючи принцип, що мета оправдує сродки. Цей принцип пропонується вельми часто у нашому житті. Ми імкнемося до вельми доброї мети, але не відаємо, як її досягнути. Тоді дьявол пропонує неземні сродки, кажучи нам, твоя мета добрая, твої наміри добрі, тому можеш використати і такі сродки. Ісус добре відає, що мета не оправдує сродків, так само і сродки для її досягнення повинні бути добрими. Несумленні сродки не ведуть до доброї мети, але у певний спосіб деформують саму мету, створюючи фальшивий образ цієї мети. Тому Ісус не дозволяє підманути себе, відказуючи, «Пану Богу твоєму будеш поклонятися, і йому одному будеш служити». Одному Богу поклонятися і тільки йому служити – ось фундаментальне ставлення і гарантія щасливого життя. Нельзя поклонятися багатству, уладці, задоволенням, а тільки Богу. І завжди необхідно використовувати тільки сумлення сродки, щоб досягнути сумлення мети. Це один шлях, щоб розвиватися і досягнути нашої справжньої мети. Наша мета – це життя у щедрій любові, і це зможемо досягнути тільки дякуючи сумленним сродкам. Наша мета – це служити Богу усім серцем і усіми силами, живучи у любові до Його і до ближнього. Не дозволимо дьяволу отдалить нас от этой мети. Мы разважаем над борьбой Иисуса со спокусами, как быть унитрано умацованными и увяценни великопостной борьбы, как и она была щедрой и цельной. Аминь.